Вікторія Вирозубова разом із родиною почала вирощувати лавандові та кущі лавандину. Перші висадили 4 роки тому. Вікторія каже, вирощувати різновиди лаванди стало можливо, бо змінилися погодні умови. Висаджують рослину методом черенкування. Нині мають понад 300 кущів. Ми взяли просто методом тику оце. І зараз ми бачимо, які там кращі для цього, інші для того. Тобто, тут, виходить, на цій ділянці 3 різновиди, там 5 кущів вийшло саме з насіння, ті, що виростили, останні – це була розсада. І ми зараз виходимо десь на цей рівень кліматичних умов, десь в цей пояс. І полив потребується тоді, коли вже зовсім довго сухо і не дуже багато, але десь раз в тиждень. Взимку ділянку, де висаджені лаванда та лавандин, не закривають і температурний режим не підтримують. Квітнуть кущі близько місяця та двічі на рік. Перший раз у червні, другий у вересні, але восени на третину менше. Зрізати їх можна на 3-й рік цвітіння, розповіла Вікторія Вирозубова. Лаванда, її використовують на масло, використовують на спецію, то треба, по-перше, це агротехнічні заходи для знищення бур'янів, щоб потім не працювати хімічними препаратами. То основне все-таки буде агротехніка, і висаджується вона десь між кущами в ряду на 70, не менше, а між рядами десь 1,40 м. Можна більше, можна менше, це залежить від того, яким чином вона буде збиратися, то комбайнами, руками, серпами. Тобто тут ще залежить від того, що яка площа висаджується. Лаванда та лавандин відрізняються за формою та кольором, а також за цільовим призначенням. Довга гілка, от така, то це більше користується попитом на букети, флористи беруть магазини квітів, тобто от зараз дуже бум на букети з лаванди. А інший вид, то більш компактний куст, він дуже класний в ландшафті. На цій земельній ділянці знаходиться лавандін та лаванда. Лавандін має довші гілочки, лаванда трохи коротші. Лавандіну та лаванді по ліву руку від мене 4 роки. По праву руку висаджена лаванда, яка цьогоріч лише починає рости. Ось такий лавандін та лаванду можна зрізати і робити з них букетики. Потім засушити, і вони вас будуть радувати упродовж року. Лаванда та лавандін завезені як з України, так і з Польщі. Як правильно, наприклад, засушити букетик і його зберегти? Не варто ставити у воду, тому що він тоді сильніше осипається. Він, в принципі, весь може осипатись. Добре, коли ти його зв'язав, підвісив догори ногами, щоб квітка вирівнялась, вона засохне в такої позиції. В принципі, зараз вона досить вже розквітла повністю, то вже не так, коли прив'ядає, то вона не так гнеться. Тому, в принципі, можна просто поставити в вазу, і воно висохне. Головне, щоб це було не на прямому сонці, інакше вона вигорає. А так залишається і колір, і запах. Вікторія каже, не очікувала, що на фотосесії в лаванді буде попит. Аби подивитися на лавандові кущі та зробити світлини, з червня і до сьогодні до її господарства приїздили близько 500 осіб. Каже, грошей з відвідувачів не брали і за часом не обмежували. У нас було дві молоді пари, у одних вересні весілля, у інших вже було, і вони дуже хотіли в лаванді, але було все зайнято. І так позвонили, а можна у вас? Окей, і вони приїхали і зробили, я думаю, що зробили гарні кадри. Наступного року родина Вікторії планує збільшити ділянку лаванди та її різновидів. Ті, що є сьогодні, будуть пересаджувати. Ми плануємо все-таки, щоб тоді можна було отримати масло і масло високої якості. Тобто, якщо все буде добре, то тоді ми будемо збільшувати площі, гектар, два, будемо дивитися, як воно буде далі. Тому що, в принципі, ми залежимо від погодних умов і більше кліматичних, тобто, які будуть зими, як воно призимовує, і літо лаванда, в принципі, витримує спеку, витримує засуху, не витримує багато вологи. І витримує зиму. Минула зима була досить м'яка, тому є шанс на те, що вона буде тут гарно зимувати. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.